Боротьба зі стихійною торгівлею ведеться в місті вже давно, проте якісь зміни побачити важко. Сьогодні представники поліції провели черговий рейд вулицею Перемоги. Деякі підприємці нашого міста під приводом політичної діяльності, політичних акцій, вони також здійснюють дану торгівлю. Цього разу правопорушниками виявились представники однієї з партій, які, за словами працівників поліції, під виглядом політичної агітації продавали овочі. На базарі 30 і 28. А у них почем помідори? Ми не торгуємо, ми не торгуємо. Представник партії, який приїхав розібратись в цій ситуації, розповів наступне. Безкоштовно тільки для членів партії. Членів партії, так, а для інших людей? Для інших людей ні, тому що це, ну, якщо інші, якщо люди, допустим, ти прийдеш до мене і скажеш, я готов вступити в партію 5-10, да, звичайно, ми без питань можемо вам дати все, що ви, що завгодно, що в нас є. А якщо да, просто захочу взяти безкоштовно? Ні, звичайно, ні. Так же ж, ну, а де ми наберемося на всіх, якщо кожен прийде і скаже, дай мені безкоштовно. Та, як виявилось, в цій акції є бонуси і для інших політичних партій. Удобно для людей, от вийти, хто... Так, а що ж удобно? Це штука для представників партії. Ну, для представителей партии. Вы являетесь представителем партии? Я представляю партию свободы. Устраивает вас? Вот так. И мне дают тут бесплатно, как вы так кажете. Так только же представителям партии 5-10 предоставляют бесплатно. А почему? И свободы тоже могут дать, если я попрошу. А аргументи представника закону не мали вагомого значення для партійців. У вас мають бути докази реально. Тому що тут на основі у вас немає відеофіксації ніякої. Тут не я вам ще раз пояснюю. Вона мені не я бачив факт. Я ще раз пояснюю. Я бачив факт. Так, ви хочете нас. Ні, ну, такі встали, ну, нічого не виходить. Влада та правоохоронці мають наводити лад на вулицях міста. Цього вимагають житомиряни. Але частина містян затято захищає людей, які в порушення всіх норм торгують у заборонених місцях. Заява, що він весь дом вийде собі, все візьме, людина привезла, візьміть, будь ласка. Чим я должен їхати на базари і втридорого купляти? Анастасія Гребінь, Костянтин Касьян, Дмитро Тітанок, телеканал СК1.